вечора, шановному товариству. За київським часом 22 година 00 хвилин. І сьогодні я вирішив розпочати ефір «Вечірні казки для дорослих» якраз з гри на укулелі, завдячуючи, звичайно ж, вам, а саме Володі Шишкіну. Дякую тобі, Володі, що нагадав про існування такого прекрасного інструмента. Ну, у чому би і ні, я би все за 2 хвилини можна вирішити. Якщо не пригадати якусь мелодію, то буквально вигадати її на ходу. Дякую вам, дякую тобі. Бачите, час робить дуже дивовижні речі, він стирає відстані між роками. Іноді ти дивишся на людину, вона старша, але з часом ця різниця в віці призводить до того, що ви переходите на «ти». Насправді я хотів почати програму з того, щоб привітатися «Ніхао». «Ніхао», так кажуть на Китайщині. Це є така країна в Азії, найбільша країна по населенню. Більше мільярда китайців живе тільки в Китаї, а скільки їх розкидано по всьому світу, Бог його відає. І саме сьогодні, 20 квітня, китайці, ну і ті люди, які вміють казати «Ніхао», святкують День китайської мови. До речі, китайська мова писемна одна з найдавніших у всьому світі. Ну а тепер переходимо, власне, до казки. Юху! Сьогоднішня історія буде присвячена дівчаткам. Ну, не тільки дівчаткам, звичайно, це не такі вже секретики, щоб ховати, що відбувається між дівчатками. В принципі, хлопці знають. Але насправді бувають історії, про які варто оповідати. І прекрасна дитяча письменниця Ая Н. створила цілу збірку, яка називається «Чашка і ринка». І з цієї збірки я хочу зачитати одну історію, яка називається «Подружки». Серафіма Леопольдівна Муха, учениця 4 класу середньої школи числом 3 міста Великі Яри, була великою шанувальницею пиріжків з повидлом. Більше пиріжків з повидлом Серафима любила лишень пиріжки з м'ясом, гамбургери, котлети, галети, галушки, пампушки, шашлик, реберця та шаурму. А ще Фіма полюбляла співати і вишивати хрестиком. Але вишивала вона так собі, а співала вельми непогано. Навіть збиралася здавати іспит у консерваторію на відділення вокалу. Але це потім, опісля школи. А сусідка Серафіми по парті, Галинка Комар, збиралася стати топ-моделлю. Так трапилося, що батьки обом дівчаткам трапилися в ритнючій до неможливості. Батьки Фіми Мухи буквально морили свою дитину голодом, не дозволяли з'їдати більше 13 пиріжків за раз. Напевне, вони хотіли, аби їх Фіма перетворилася на дистрофіка і стала схожою на Галю Комар, котра дмухни і звалиться. А батьки Галі Комар, навпаки, хотіли, напевне, аби їх дитина розжиріла, як корова, і стала схожою на товсту Фіму Муху, на котрій ні одна куртка не застібалася. На ґрунті цих вредних батьків дівчатка і зблизилися. Галинка потихеньку віддавала Фімі свій обід і ласкаво говорила: «Їж, Фімочка, харчуйся, сонечко, набирайся сил, на здорову людину і дивитися приємно. Ось станеш співачкою, будеш заповнювати паузи на моїх міжнародних показах мод». А Фіма тріскала Галинкині пиріжки і промовляла:
І пиріжки у тебе бабуся випікає смачні, і ти, Галочка, справжня подруга. Ти дивися, бережи талію, мила моя, аби коли я стану великою співачкою, ти б змогла у мене у підтанцьовках приймати участь. І обидві дівчинки були щасливі. Тим, хто тільки що приєднався, я хочу нагадати, що сьогодні ми святкуємо День китайської мови. І тому китайською мовою я кажу вам «ся-ся», тобто «дякую». Ну, щоправда, «ся-ся» так кажуть ті, хто населяють північ, а ті, хто живуть на півдні Китайщини, кажуть «ся-ся». Так само, як у нас на сході кажуть «пасіба», а на заході кажуть «дякуєм», а в центрі України кажуть «дякуємо». Бачите, одна мова, а стільки може бути різних діалектів. Я бажаю вам гарних вихідних. Погода обіцяє бути чудовою, не спекотно, не холодно, небо ясне. Якщо ви зібралися на природу, звичайно, на природу, хто збирається до весняно-польових робіт, не забудьте захопити крем для протизагару, тому що сонечко все ж таки припікає. Ну і тим, хто не любить працювати на городі, але любить дивитися, я бажаю вам гарних вражень від споглядання попереків, які стирчать над полями нашої великої прекрасної батьківщини. А наразі я бажаю вам гарної, доброї ночі, спокійних, лагідних снів, ну і, звичайно, добрих сусідів, які не хапаються за дрель чи за бетономішалку посеред ночі, а теж тихенько дивляться вечірню казку для дорослих, після якої спокійно, тихо і мирно засинають. Звичайно, я шуткую. Гарних вам сусідів, гарних снів. Всього доброго. Добраніч.